Цікаві фотозони, яскраві аніматори, кращі вокальні та танцювальні колективи Покровського району, майстер-класи для дітей та ще купа захопливих локацій. Все, аби було весело. Саме таку розважальну програму підготували для благодійного марафону, аби трохи відволікти українців, які виїхали із найнебезпечніших куточків нашої країни та оселилися в Кривому Розі. До Міжнародного дня переселенця тут не увійшлося і без знайомої вже всім українцям пісні. До масового виконання долучилися майже всі дітлахи, що завітали на свято. У лузі червона калина охилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Трохи відпочила душею на заході і Тетяна разом зі своїми малюками. Їх в неї четверо, троє хлопчиків та одна дівчинка. Самі до Кривого Рогу переїхали із селища Широке. У мене хлопці дуже люблять танцювати і співати, то я сподобалась усе. Все сподобалося, тільки такий час. 15 марта. Була на себе кувація. Слава Богу, там ще не все ціле. Страшно просто там знаходиться. Окрім розваг, гості заходу могли одразу на місці отримати психологічну та юридичну консультацію від фахівців. Ініціатори відмічають, що зараз це дуже важливо. Зокрема, одна із запрошених організацій надає правову допомогу переселенцям ще з 2014 року. Зверталися за питаннями до них і сьогодні. Це відновлення документів, якщо було відмовлено у перетині державного кордону, якщо хтось втратив документи, а також навіть такими категоріями осіб, як незаконно вивезені за територію України, тому всі вразливі верстви населення можуть звернутися до нас. Загалом на благодійний марафон завітало більше сотні внутрішньопереміщених осіб. Це як дорослі, так і малеча. Культурна родина міста постійно намагається в такий нелегкий час всіляко допомагати всім новим криворіжцям. Багато українців були змушені покинути свої домівки і починати своє життя з нуля. А наше місто прифронтове і також воно дуже гостеприємне. Біля 60 тисяч переселенців наше місто прийняло. І люди, вони вже як частина нашої родини. Так завершився благодійний марафон «Україна понад усе». Окрім сяючих посмішок дітлахів та їхніх батьків, які вимушені були полишити свої домівки через російську агресію, на заході зібрали і кошти для українських захисників. А вдалося це завдяки продажу картин та інших поробок криворізьких митців. Придбати роботи можна і онлайн, зайшовши на сторінку Палацу культури «Центральний» у Фейсбуці. Всі виручені кошти передадуть одній із благодійних організацій. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.